Тебе знижки представляють. Єдині знижки на Екзодарил. 15% в аптеках подорожних, вам та ще. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Ще один міст у Києві ржавіє і тріщить по швах. Ба більше, деякі столичні мости наражають на небезпеку киян та гостей міста, бо можуть впасти. У такому аварійному стані споруди вже не перший рік. Які мости можуть не витримати потоку машин? Чи буде транспортний колапс через аварійність споруд? Що кажуть у мерії і чи допоможе капремонт? Розповім за мить. З вами новини ТСН.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. У Києві черговий скандал зі ще одним мостовим переходом. Цього разу у центрі уваги північний міст. Металеве перильне огородження на переправі вщент пошкоджене корозією і в деяких місцях ледве тримається та може впасти в Дніпро. Іржа практично знищила металеві перила мосту, залишивши величезні дірки на них. Також помітно, що корозія нищить метал, де він кріпиться у бетоні на тротуарній частині. Заіржавілі і інші металеві конструкції на переправі, які давно не фарбувалися. Жахливий стан огородження мосту обговорюють у соціальних мережах, але чомусь не помічають у столичній мерії. Подивимося, скільки людей зверне увагу на цей пост. Можливо, згодом зроблю ще один з іншими фото. Міську владу і мера я не тегала, бо не впевнена, що в цьому є якийсь сенс. Яка жесть, просто апокаліптичні фото, наче з Чорнобиля. Теж недавно звернув увагу. Північний геть згнив уже. Цікаво, що там з несучими конструкціями? Ти не розумієш, це міст не дозволяє встановити мафи і ганделики, що будуть набивати кармани, бацнутому і світі його. А міст глист ще й доступ забудовнику дає для очередних монстрів, котрі так любі цим ділкам та чиновникам. Виглядит, будто это мост не в сусідній стране з Польщі, а где-то в глибині Африки. Зараз на північному мосту триває ремонт асфальтного покриття та обмежено рух транспорту до 10 серпня. Як повідомляють у комунальній корпорації «Київавтодор», на мосту виконується поточний ремонт. Рух транспорту обмежують у першій та частково другій смугах у напрямку з лівого на правий берег Дніпра. ТСН.UA поцікавився у КМДА, коли планують відремонтувати перильне огородження на північному мосту або ж вчасно його демонтувати, щоб потім не шукали перила у річці. В комунальному підприємстві по ремонту і утриманню мостів і шляхів «Київавтошляхміст» повідомили, що за результатами останнього виконаного планового обстеження північного мосту визначено, що споруда потребує виконання робіт із капітального ремонту – реконструкції, але не кажуть, скільки потрібно коштів на ремонт. У поточному році підприємством «Київавтошляхміст» заплановано розроблення проєктно-кошторисної документації на ремонт тротуарної частини північного мосту, зокрема і перильного огородження. Виконання ремонтних робіт за наявності необхідного фінансування буде розпочато у 2025 році. Нагадаю, що північний міст був відкритий 1976 року, будівництво тривало 5 років. Загальна довжина 816 метрів, ширина 31 метр. Висота А-подібного пілону мосту 119 метрів. Назва «Північний» була ще на етапі будівництва мосту, але партійні боси наполягали, що перед відкриттям він отримав назву «Московський». До 2018 року міст носив назву «Московський», поки його не перейменувала Київрада. Лише у серпні 2020 року на мосту з'явилася нова табличка «Північний міст». Цікаво, що це вже не перший скандал з конструкціями північного мосту. Кияни пам'ятають історію, пов'язану з його височенним пілоном. Конструкцію на висоті 119 метрів прикрашав герб Києва радянських часів з відповідною атрибутикою. Він був виготовлений з міді та мав чималу вагу. На початку 2000-х кияни хвилювалися, що герб може упасти з висоти на автомобілі та на робити лиха. Тодішні міські чиновники навіть заявили про демонтаж конструкції, але швидко забули про обіцянку. Герб нагадав про себе 2017 року, коли стало відомо, що його розрізали на шматки та майже повністю розікрали злодії. Міська влада тоді лише розвела руками, мовляв, писали заяви до правоохоронців. До цього часу невідомо, який збиток злодії заподіяли мосту та чому прогавили скоєння цього злочину. Зараз на пілоні, де був герб, порожнє місце. На жаль, не тільки північний міст стомився у столиці. Міст метро та міст Патона у Києві у непрацездатному стані. Офіційно. Ще минулого літа спеціальна комісія, яка була створена на виконання рішення Ради національної безпеки та оборони, РНБО, визнала аварійні мости Патона і метро. Та кожен десятий міст в Україні. Непрацездатний стан – це найгірша кваліфікація, яка може бути для таких інженерних споруд. Загалом існує 5 станів споруди. Від нової – це перший стан, до не
непрацездатної – п'ятий стан. Інженер та транспортний експерт Дмитро Безпалов б'є на сполох і говорить, що транспортна інфраструктура України на межі існування. Про це він розповів в коментарі Ліганет. Я інженер і не розумію, як можна експлуатувати споруду, яку ми визнаємо офіційно за нашими нормами та стандартами непрацездатною. Це повна деградація всього інженерного. І якщо ми продовжуватимемо так і далі, я боюся, що ми просто втратимо всю свою інфраструктуру. До слова, про те, що міст метро є непрацездатним, стало відомо КМДА ще у 2017 році. То чому ж місцева влада нічого не робила? Знову все спишуть на попередників, як із закриттям станції столичного метро, чи таки знайдуть гроші і почнуть ремонтувати. Однак з ремонтами мостів є певні нюанси. Наприклад, міст Патона можна лише реставрувати або ремонтувати, адже це пам'ятка архітектури. Згідно з українським законодавством, на таких об'єктах заборонено проводити капітальний ремонт чи реконструкцію. А от міст метро такого статусу немає, тому тут можемо говорити про капітальний ремонт. Але може статися так, що ремонтувати просто буде нічого, бо час працює проти нас, зазначають експерти. У випадку аварійної ситуації ми будемо говорити про фактично будівництво нового моста або відновлення. Поки ми думаємо, що можемо вирішувати про ремонт мостів, я дуже сильно боюся, що насправді це може вирішити якийсь випадок. Тобто, коли у нас працює те, що за класифікацією є непрацездатним, нас не має дивувати той факт, що завтра це може перестати працювати. І тут виникає питання, що ж робити? Закривати мости, ремонтувати чи будувати нові? Вихід, виявляється, є. Високопосадовець Кабінету міністрів на умовах анонімності заявив Ліганет, що ремонтні роботи можуть розпочатися щойно Подільським мостом, який нещодавно відкривав мер столиці Віталій Кличко, запустять повноцінний рух. І високопосадовець Кабміну, і транспортний експерт поділяють думку про те, що хаосу на дорогах не буде, пише Ліганет. Зокрема, інженер Дмитро Безпалов зазначає, що спочатку буде шок, але потім ситуація збалансується. Один із варіантів, який може бути розглянутий – закрити мости для приватного транспорту, але пустити більшу кількість громадського та дозволити курсувати екстреному транспорту, зазначає експерт. Якщо все ж таки доведеться закривати мости, то спочатку буде шок. Багатьом людям доведеться перебудовувати свої транспортні кореспонденції, і вони навряд чи це зроблять швидко. Будуть величезні затори, всі будуть запізнюватися, в тому числі екстрений транспорт. З плином тижнів та місяців ситуація покращиться, тому що кожного дня люди намагатимуться підлаштовуватися під ситуацію, і вона неодмінно збалансується, транспортного колапсу не буде. Навряд чи така ситуація сподобається автомобілістам, та й користувачі громадського транспорту також будуть відчувати незручності. Середня тривалість поїздки збільшиться з умовних 60 хвилин до 1,5 години. І не забуваємо про складну ситуацію з метро, яка і так ускладнила життя киянам і не тільки. Однак пересуватися аварійними мостами теж не комільфо, як то кажуть, враховуючи те, що мости потроху сипляться. Нагадаю, що 19 червня 2024 року стався обвал фрагментів пішохідної частини повітрофлотського шляхопроводу. Знищені іржею шматки заліза та бетону впали на трамвайні колії та проїжджу частину. Тоді лише дивом ніхто з людей не постраждав. Нардеп Віталій Безгін досить жорстко прокоментував цю ситуацію. Давайте скажу так, українці звикли до таких моторошних кадрів, але це не російська ракета, це не дрон, випущений росіянами, це бездіяльність, безвідповідальність київської міської влади. Зараз ми будемо чути багато різних фраз про те, що щось пішло не так, хтось комусь заважав, що це якісь утиски. Але в мене дуже простий посил. Віталій Кличко, Київ – це не опонент в рейзі. Не треба його відправляти в нокаут. Давайте подивимося, що відбувається в столиці з бюджетом майже 2 мільярди євро з інфраструктурою. Тиждень назад – злива, оболонь затопило. Два дні назад – пішов дощ, Антоновича провалився асфальт. Сьогодні падає міст. Це місто, в якому немає активних бойових дій, і його знищує безвідповідальність і некомпетентне управління.
Як буде розвиватися ситуація далі? Це буде перевірка, пошук того, хто в цьому винний. Що буде відбуватися далі? Безумовно, відповідальних треба виявити. Щонайменше є відповідні департаменти і так далі, які відповідальні за члени шляхопроводів. Але є ще політична відповідальність. Політична відповідальність на тому, кому кияни довірили керувати їх містом. Просто з керівництвом щось якось не виходить. Люди більше присвячують часу тому, що на сесіях в себе жартують, кепкують президента, поки він бореться за мир на саміті, замість того, щоб керувати своїм господарством. Тому, безумовно, київська відповідальність київської міської влади, безумовно, ми будемо реагувати. А я вам скажу відверто, треба більше повноважень центральній владі в столиці. Нам нарешті треба розмежувати посаду очільника КМДА та міського голови. Яку відповідальність, по суті, повинні винести за те, що сталося, і взагалі, що міст був доведений до такого стану? З точки зору якихось політичних рішень, ті, хто відповідав за стан, мають бути звільнені. Але має бути розслідування, що призвело, недбальство, чи проводили його аналіз, чи розуміли, що він в аварійному стані. Якщо розуміли, чи виділяли кошти на ремонт, чи їх виділяли на бруківку біля ЦУМу. Оце все великий спектр питань. Зараз ми будемо втручатися і намагатись вивчити це питання. А далі хай правоохоронні органи роблять свою справу. Якщо говорити про стан мостів інших, які знаходяться у столиці, тобто що можете сказати про їх стан і, в принципі, ваша, грубо кажучи, оцінка, коли може статися щось подібне із ними? Стан мостів однаковий. Ось такий, сумний, однаковий. На превеликий жаль, в такій самій зоні ризику, хто б що не казав, знаходяться деякі мости через Дніпро. І ми розуміємо, що з точки зору масштабів це можуть бути куди гірші наслідки. Добре, що в даному конкретному інциденті немає летальних наслідків, ніхто не постраждав. До речі, ще в травні столичний мер Віталій Кличко запевняв, що інформація про руйнацію столичної інфраструктури – це вороже ІПСО. Заяви, те, що метро зараз затопить, що мости впадуть, що зараз все знаходиться в ганебному стані – це виключна робота на російське ІПСО, які створюють всю картинку для того, щоб депресивний настрій в Україні продовжувався. А нам залишається лише чекати на покращення ситуації з інфраструктурою мостів не тільки у столиці, але й по всій Україні. А що думаєте ви про ситуацію з мостами в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці, більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Троє військових загинули, а ще четверо поранені. На Харківщині в одному із підрозділів сталася стрілянина. Що стало причиною інциденту? В якому стані поранені бійці? І що про цю подію заявили в командуванні підрозділу? Всі подробиці гучного інциденту розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайка. Ми переходимо до новин. Гучний інцидент із військовими. У Харківській області сталася стрілянина в одному з підрозділів Сил оборони. Внаслідок конфлікту з використанням вогнепальної зброї є загиблі та важко поранені військові. Про це повідомив офіційний канал оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця». На Харківщині в одному із підрозділів військовослужбовцями на підґрунті особистих взаємовідносин було застосовано вогнепальну зброю. Внаслідок стрілянини троє військовослужбовців загинуло, ще четверо отримали поранення. Зазначається, що поранених військовослужбовців було оперативно доставлено до військово-медичного клінічного центру. Їм надається вся невідкладна медична допомога. Стан поранених важкий. На місці події працюють військова служба правопорядку, УЗС України та правоохоронні органи. Керівництвом вживаються всі необхідні заходи задля недопущення в подальшому подібних випадків. Нагадаємо, що це не перший випадок перестрілки за участю військових. Зокрема, 21 липня в Тернополі військовослужбовець під час конфлікту нібито застрелив у готелі прикордонника. Йому повідомили про підозру, передає спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. За словами правоохоронців, 36-річний офіцер дізнався про можливі близькі взаємини дружини і 25-річного прикордонника та приїхав до нього до одного із готелів Тернополя на розбірки. Під час конфлікту, який виник через ревнощі, підозрюваний дістав із кобури пістолет та здійснив 7 пострілів у 25-річного прикордонника, від яких той загинув. Водночас прокуратура спростовує інформацію ЗМІ, що нібито майор застав дружину із сержантом просто у ліжку. У цей час дружина підозрюваного перебувала вдома з дітьми. Після інциденту військового затримано у порядку статті 208 КПК України. Наразі вирішується питання про обрання для нього міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Після інциденту військового затримано. Якщо його провина буде доведена, йому загрожує покарання від 7 до 15 років позбавлення волі. Своєю чергою в Одесі 17-річна дівчина нібито застрелила 23-річного військовослужбовця під час застілля. Інцидент стався на орендованій квартирі, де компанія друзів розпивала спиртні напої. Про інцидент повідомили у Головному управлінні Національної поліції Одещини. Повідомлення про загибель 23-річного військовослужбовця надійшло на спецлінію 102 близько 2 години від його на рік старшого побратима. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що заявник запросив у гості товариша та двох знайомих дівчат віком 17 і 20 років. Під час хмільного застілля менша за віком дівчина виявила бажання спробувати розібрати та зібрати автомат, що належить власнику квартири, взяла зброю в руки і відбулися постріли. Кулі поцілили у 23-річного військового. На жаль, від отриманих поранень він загинув на місці. З місця скоєння злочину слідчі вилучили автомат Калашникова та декілька магазинів з набоями до нього, гільзи, два пістолети та інші речі, що мають інтерес для слідства. Усі речові докази правоохоронці скерували на експертне дослідження. Однак це не єдиний кричущий випадок, що стається саме в Одесі. Зокрема, це стосується і військових та мобілізаційних процесів. У більшості випадків такі інциденти стосуються так званої лагідної мобілізації. Нещодавно гучний скандал із ТЦК в Одесі сколихнув усю країну. 11 червня 2024 року в мережі з'явилася інформація, що в Київському РТЦК та СП Одеси утримували медиків швидкої допомоги. Їхні колеги буцімто організували протест біля ТЦК, де згодом трапилася масова бійка. Спершу в мережі подейкували, що водій швидкої у свій вихідний прийшов оновити дані, як того вимагає закон про мобілізацію. Однак у військкоматі вирішили його нікуди вже не відпускати. На тлі стресу водія піднявся тиск і йому стало зле. Чоловіку викликали карету швидкої з лікарем та фельдшером, проте їх нібито також не хотіли випускати, щоб госпіталізувати постраждалого водія. Ще раз повторіть, що произошло? Бригаду скорої допомоги визвали на адрес. І арештували, зайшли в ТЦК, їх закрили, 4 часа не випускають. А кому-то стало плохо в ТЦК, іменно в воєнкоматі? Ну, визвали ж скорою, так? Визвали, так, ну і ми не знаємо. Забрали роботників скорої, воєнкомат не випускав. Згодом з'явилася ще одна версія. За даними ЗМІ, бригада медиків швидкої допомоги прибула на виклик до ТЦК Київського району Одеси. Але після прибуття бригаду примусово утримували всередині військові, які нібито хотіли їх мобілізувати. Один із фельдшерів виданню Думська прокоментував, що вважає цей інцидент у ТЦК реакцією військомів на спроби медиків отримати броню від мобілізації. Відомо, що працівники екстреної швидкої допомоги в Одесі вже багато місяців намагалися домогтися якоїсь ясності у питанні того, чи підпадають вони під мобілізацію. Після набуття чинності нового закону про мобілізацію, кілька одеських фельдшерів на прохання керівництва пішли до військкоматів оновлювати дані, але отримали повістки та були мобілізовані до ЗСУ. Це, на думку медиків, вкрай несправедливо з огляду на те, що поліцейські, рятувальники та енергетики отримали бронювання. Керівництво одеської швидкої допомоги стверджує, що подавало списки своїх співробітників до ТЦК для забезпечення бронювання від мобілізації, проте їх нібито вернули назад. Керівництво нас просто кинуло, напризволяще. Люди відчувають несправедливість та реальну небезпеку для свого майбутнього. Багато хто побоюється виходити на роботу, беруть неоплачувані відпустки, намагаються залягти на дно. Якщо ситуація не покращує, піде шквал звільнень. За фактом йде руйнація структури міської швидкої допомоги. Ми півроку чули обіцянки, що нам забезпечать умови для нормальної роботи. Ми виїжджаємо рятувати людей. Мій колега загинув від російської ракети під час нещодавнього удару по санаторію. Він першим приїхав на допомогу пораненим та потрапив під повторний обстріл. Чим ми гірші? За представників інших екстрених служб. В Одеському ТЦК певний час від коментарів утримувалися, лише просили медіа не поширювати неправдиву інформацію, а дочекатися, поки в усьому розберуться. Згодом у терцентрі прокоментували ситуацію. Кажуть, що чоловіка, якого приїхали визволяти колеги, затримали та доставили до ТЦК нібито через відмову пред'явити компетентним органам свої документи. 11 червня 2024 року мобільна група оповіщення, до складу якої входили представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, та поліції проводила перевірку облікових документів у громадян.
Один з громадян відмовився надати документи, що посвідчують особу, та військово-облікові документи. У зв'язку з цим представники поліції разом з військовослужбовцями Київського РТЦК та СП міста Одеса здійснили адміністративне затримання цієї особи і доставили до Київського РТЦК та СП міста Одеса для оновлення облікових даних, як того вимагає закон. Через годину після цього до Київського РТЦК та СП міста Одеса приїхала група людей у медичному одязі на автомобілі швидкої медичної допомоги. Вони стверджували, що прибули на виклик раніше доставленого до РТЦК та СП громадянина і наполягали на його госпіталізації. Ці особи посилалися на діагноз, який раніше не був підтверджений лікарями військово-лікарської комісії. Проте на запит представників Київської РТЦК та СП надати документи, які б підтвердили їх приналежність до системи охорони здоров'я, вони відмовилися. В ОТЦК заявили, що військовослужбовці запідозрили, що медики, які прибули на місце інциденту, хотіли допомогти затриманому уникнути військової служби, хоча комісія визнала його придатним. А документи працівники швидкої, за словами представників терцентру, не показали навіть правоохоронцям, через що і були затримані. У військовослужбовців Київського РТЦК та СП міста Одеса виникла підозра, що прибулі особи намагаються допомогти громадянину уникнути військової служби, на яку він був визнаний придатним за висновком військово-лікарської комісії. Представники Київського РТЦК та СП міста Одеса викликали представників поліції на місце інциденту. Правоохоронцям, які прибули, також не було надано документів, що підтверджують приналежність цих осіб до системи охорони здоров'я. У зв'язку з цим вони були затримані для надання пояснень. Після цього затримані особи зателефонували на лінію 103 та повідомили про нібито силове утримання представників екстреної служби посадовими особами Київського РТЦК та СП міста Одеса. Ця інформація була швидко поширена сумнівними телеграм-каналами. На місце події, крім представників бригад швидкої допомоги, прибули також невідомі цивільні особи, які спровокували бійку. В результаті інциденту травму отримали як військовослужбовець Київського РТЦК та СП, так і представники екстреної служби. Втім, медики, які безпосередньо і втрапили у цей скандал, розповідають свою версію. Один із фельдшерів, який з самого початку прибув на виклик, переконує, що на чоловікові, якого мали госпіталізувати, вони побачили і побої. І розповідає, чому кликали колег на допомогу. Співробітники ТЦК відмовили нам у госпіталізації його до лікувального закладу, аргументуючи це тим, що їх співробітник, тобто їх медик, оглянувши даного потерпілого, визначив, що йому госпіталізація не потрібна. Ми вже погодились, ми злякалися, ми сказали, добре, ми не будемо госпіталізувати пацієнта, хоча ми не маємо цього права робити. Ми обов'язково повинні виконувати свою роботу як медики. Ми попросили, щоб вони нас випустили тоді з території. Пізніше за справу взялася і Одеська спецпрокуратура у сфері оборони Південного регіону. Там відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства щодо бійки, яка виникла між працівниками ДЦК та швидкої допомоги в Одесі. Прокуратура попередньо з'ясувала, що 11 червня до територіального центру комплектування і соцпідтримки Київського району Одеси було доставлено військовозобов'язаного для встановлення ступеню придатності до військової служби. За даними прокуратури, дорогою чоловік викликав собі карету швидкої медичної допомоги. А вже у подальшому між медичним працівником і представником ТЦК виник конфлікт, в якому постраждали обидві сторони. Наразі тривають невідкладні слідчо-оперативні заходи. Встановлюються усі обставини події, в результаті чого буде надана правова оцінка дій всіх учасників конфлікту. А що про подібні інциденти за участю військовослужбовців думаєте ви? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Росіяни здійснили один із найбільших штурмів за усю війну. Кілька десятків техніки та сотні солдатів наступали одразу на українські позиції. Воїни ЗСУ відбили масштабну атаку. В ніч проти 25 липня палало і на Росії, а ще на болотах раптово впав вертоліт. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Цей штурм росіян вже назвали одним із найбільших за усю війну. Про це стало відомо пізно ввечері 24 липня. Окупанти посунули на Курахівському напрямку і одночасно використали 77 одиниць техніки. Серед рашистів були ті, хто намагався штурмувати українські позиції на мотоциклах. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Там зазначили, що штурмували позиції 200 солдатів РФ. В ОСУ в «Хортиці» розповіли про те, хто з бригад ЗСУ відбивав атаку та поділилися подробицями, яку техніку окупанти застосовували. Один із найбільших російських штурмів – 57 одиниць бронетехніки, 12 мотоциклів та 200 штурмовиків кинули окупанти для прориву наших позицій.
На Курахівському напрямку воїни 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади відбили один з найбільших російських штурмів за весь час повномасштабної війни. Армія окупантів одночасно застосувала 11 танків, 45 бойових броньованих машин з десантом та одну бойову машину підтримки танків «Термінатор». Атакували росіяни на 12 мотоциклах. Ворожі колони висунулись для атаки на світанку. Штурм почався відразу з кількох напрямків. Там також показали відео відбиття російських штурмів та доповіли, скільки техніки та рашистів вдалося знищити. У підсумку бою – втрати росіян – 6 танків, 7 одиниць БМП із піхотою, згоріли всі 12 мотоциклів, втрати в живій силі – 40 вбитими, ще 37 пораненими. Після підбиття перших танків і бронемашин інша техніка кинула стікати з поля бою. Піхоту, яка порозбігалась по посадках, добивали скидами пілоти – фіпіві-дронів. Деталі про відбиття атаки розповіли і у самій 79-й окремій десантно-штурмовій Таврійській бригаді. Аеророзвідка 79-ки виявила російську техніку ще далеко на підступах. По бойових порядках окупантів відразу почала працювати наша артилерія. Перші танки і бойові броньовані машини почали зупиняти наші оператори ударних дронів. Далі вступили у бій протитанкісти. Чимало техніки підірвалось на мінах, підступно розставлених саперами 79-ки. В ніч проти 25 липня було спекотно і на самій Росії. Невідомі дрони атакували Курську область Ерефії. У регіоні лунали вибухи, влада заявляла про роботу ППО. Про це повідомили губернатор Курської області Олексій Смирнов та російські телеграм-канали. Місцеві жителі постаралися і наробили десятки відео з вибухами, тож пропоную подивитися найяскравіші з них. Где? Вон, вон, вон. Летит он. Между домов пролетел. О! А що ж так волати? Неприємненько. Вон в скайнеті. Какой кошмар. А от губернатор регіону запевняв людей, що то працює ППО, і закликав місцевих мешканців відійти від вікон. Згодом Смирнов повідомив, що над Медванським районом збито безпілотник. Пізніше губернатор заявив, що ППО нібито збило ще 12 дронів, а через годину ще 4. За повідомленням Смирнова, в селищі Ювілейний Курського району внаслідок падіння уламків безпілотника загорівся будинок. Мешканка будинку намагалася самостійно загасити пожежу і отримала опіки. Медики надали їй допомогу на місці. Як заявило Міноборони Росії вранці 25 липня, вночі ППО начебто збила 4 українські безпілотники на територію Курської області, 3 на територію Білгородської області, 4 на територію окупованого півострову та акваторію Чорного моря. У відомстві також переконують, що вогневі засоби знищили в акваторії Чорного моря 2 безекіпажні катери, які прямували у напрямку Криму. В течение прошедшей ночи при попытке киевского режима совершить террористическую атаку с применением беспилотных летательных аппаратов по объектам на территории Российской Федерации дежурными средствами ПВО перехвачены и уничтожены 4 БПЛА над Курской, 3 над Белгородской областями и 4 БПЛА над территорией Республики Крым и акватории Черного моря. Кроме того,
Дежурными огневыми средствами в акватории Черного моря уничтожены два безэкипажных катера, следовавшие в направлении Кримського полуострова. Але це не всі приємні новини. У Калузькій області РФ розбився вертоліт Мі-28. Весь екіпаж загинув. Про це повідомили пропагандистські ЗМІ. Попередня версія аварії – технічна несправність. Стверджується, що гелікоптер розбився в безлюдній місцевості у лісовому масиві біля села Кленке. На місці працює комісія ПКС Росії. Вічного польота. А я пропоную в коментарях насипати слова вдячності нашим героїчним хлопцям із 79-ї та інших бригад ЗСУ. Слава Україні та слава ЗСУ! Вбивство Ірини Фаріон сколихнуло всю Україну. Мовознавицю поховали 22 липня. Надвечір 24 липня російськими телеграм-каналами розлетілося відео, на якому нібито кадри з того трагічного дня. А російське неонацистське угруповання опублікувало маніфест, а згодом заявило, що бере на себе відповідальність за вбивство. Які нові подробиці спливли і що кажуть у поліції, розповім за мить. Відео із, як стверджується, вбивством Ірини Фаріон вже розлетілися усіма російськими пабліками. З'явився у мережі і такий собі маніфест українського автономного революційного расиста, який під кінець робить заяву, що бере на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон. Відео в російських пабліках з'явилося пізно ввечері 24 липня, про це пише «Українська правда». Запис нібито самого моменту вбивства вшитий наприкінці довгого ролика під назвою «Маніфест українського автономного революційного расиста». Відео з нібито кадрами того трагічного дня, коли і вбили Ірину Фаріон, триває не більш ніж 10 секунд. Із нього майже нічого не зрозуміло, оскільки камера чимось прикрита. Однак на записі чути крики пострілу, а також на секунду видно місце, де все це відбувається. Це відео зі зрозумілих причин ми вам показати не можемо. А тим часом телеграм-канал «Астра» порівняв скриншоти з відео та фото з місця злочину. І ці два кадри справді схожі. Що цікаво, NCWP розшифровується як National Socialism White Power. Російські пабліки називають її неонацистською. У самому телеграм-каналі ролику немає, але він публікує посилання на інший канал Одерін Дум Метаунд, який з латинською перекладається як «Нехай ненавидять, аби боялися». І от у цьому каналі опубліковано майже 4-хвилинний ролик із текстом «Маніфесто» і нібито кадрами розправи. Довгий текст іде рухомим рядком на тлі краєвидів Києва. Його суть у тому, що не повинно бути ніякої війни, крім расової, яку автор пропонує вести всім разом. Також в ньому обіцяють, цитую, «покарати всіх, хто продавав країну після Майдану». Автор маніфесту називає Фаріон шкідницею і расовою зрадницею, заявляє, що бере на себе її ліквідацію. Також на цьому каналі опубліковано PDF-документ «Маніфест українського автономного революційного расиста» на 10 сторінок, що включає кілька частин. Знайомство, інформація про рух, роздуми автора про владу, військових, а також про те, якою він бачить державу, коли революційні расисти захоплять владу. Українські правоохоронці вже досліджують це відео. Про це заявила речниця МВС Мар'яна Рева в коментарі «Українській правді». Зокрема, його вивчають фахівці кримінального аналізу. Коли буде остаточний висновок, повідомимо. За даними Вікіпедії, National Socialism White Power – це російське неонацистське угруповання, що виникло в середині нульових на одноіменному інтернет-форумі. У 2020 році організація знову дала про себе знати, але вже у своєму телеграм-каналі. З початком вторгнення Росії в Україну брала на себе відповідальність за підпали військкоматів у Росії. У травні 2021 року Верховний суд РФ визнав її терористичною. Радіо «Свобода» пише, що в середовищі російських ультраправих багато хто висловлював упевненість, що це угруповання – це проєкт російських спецслужб, які мають на меті залучати молодих людей до протиправних дій, щоб потім заарештовувати і нейтралізовувати їх або керувати ними. У 22-му і 23-му роках ФСБ звітувала про нібито затримання десятків членів неонацистського угруповання і нібито які пов'язані із цим таким собі об'єднанням, які, за версією спецслужби, нібито планували замахи на російських пропагандистів Володимира Соловйова, Маргариту Симоньян і Ксенію Собчак. Тим часом розслідування вбивства Фаріон триває. Правоохоронці не виключають, що у підозрюваного в злочині були спільники та що вбивство Фаріон замовне. Крім цього, слідство у справі про вбивство мовознавиці та екс-нардепки Ірини Фаріон переконане, що у діячку стріляв саме той чоловік, якого і розшукує поліція. Його фото ви зараз бачите на екрані. У правоохоронців є кілька свідків, які бачили момент вбивства. Про це повідомляє Укрінформ із посиланням на джерело в правоохоронних органах.
Вбивця готувався до злочину тривалий час, близько місяця. Це не та людина, що вперше взяла до рук зброю. Ми впевнені, що стріляв саме чоловік, якого подали у розшук. Маємо свідків, які бачили, що це саме він. Не виключаємо, що в нього були спільники та що це замовне вбивство. За версією слідства, розшукуваний чоловік обрав для себе маскувальний одяг, окуляри, капелюх і від 11 липня щодня приходив у цьому вбранні до двору Фаріон та сидів біля сусіднього під'їзду. Зазначається, що підозрюваний виділявся з-поміж інших, бо ж саме у ті дні була неймовірна спека, а чоловік годинами перебував на сонці в теплому одязі та навіть без води і нікуди не відходив. Ця особа залишала своє місце чатування лише на кілька годин в обід. Часом чоловік мав із собою берсетку, на думку копів, саме в ній зловмисник ховав зброю. Нагадаємо, що одразу після вбивства у мережі та ЗМІ не виключали і те, що до вбивства Фаріон таки можуть бути причетні російські спецслужби. Такої ж думки були і її однопартійці. Москалі, які їй погрожували і в соцмережах. Ну, думаю, всім є очевидно, що вона була одним з головних ворогів Росії. Вони її цькували і в соцмережах, і хто би не здійснив цей постріл, це замовлення Російської Федерації. Це більше, ніж просто постріл і вбивство. Це постріл в українську мову, це постріл в українську Україну, в українську ідентичність. Про вбивство Фаріон гудуть всі соцмережі та публічні діячі. Вбивство мовознавиці вже зараз ставлять в один ряд із вбивством її ідеологічного антипода Олеся Бузини, якого застрелили біля його київського під'їзду у 2015 році. Згадують у зв'язку з цим і про вбивство журналіста Павла Шеремета в центрі Києва. Якраз восьма річниця його смерті припала на наступний день після вбивства Фаріон. Обидва ці злочини формально залишаються нерозкритими й досі. Про вбивство Фаріон гудуть і усі закордонні ЗМІ, і політики, і блогери. Усі зазначають, це вбивство, це замах на цю Україну. На країну, яка попри криваву війну, економічні проблеми та загальну деморалізацію населення намагається функціонувати як демократична держава. І якби банально не звучала фраза про те, що затримання та покарання вбивці – це справа честі для українських правоохоронців та влади. Загалом ставки тут значно вищі. Зокрема, BBC пише, якщо злочин залишиться нерозкритим, це поставить питання і про здатність влади контролювати ситуацію в країні в умовах воєнного стану, і про єдність українського суспільства на третьому році повномасштабної війни, і про те, який вигляд матиме політична і суспільна дискусія в Україні зараз. Ще один фактор для роздумів – це те, що вбивство сталося серед білого дня у Львові, який багато хто в Україні та за її межами вважає тиловим та безпечним містом. В інтернеті багато пишуть і про те, що якщо замовники вбивства Ірини Фаріон хотіли цим злочином посіяти розбрат серед українців, то вони прорахувалися. За ці дні, зі словами співчуття та підтримки на адресу загиблої та її рідних, виступили безліч відомих і не дуже українців, та навіть вчорашніх затятих опонентів пані Ірини. До Ірини Фаріон усі ставляться по-різному, та факт залишається фактом. Вона була ярою захисницею української мови та всього українського, часом радикальними методами, та вона виступала за українську Україну. Вбивця, якщо є замовники, то й вони всі мають бути знайдені та покарані за усією суворістю закону. Українські правоохоронці мають шанс довести, що ця справа не стане черговим висяком, який руками не можуть розкрити. Під час монтажу випуску стало відомо, що підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон затримали у Дніпрі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Щойно міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко доповів мені про затримання в Дніпрі підозрюваного у скоєнні вбивства Ірини Фаріон. Операція із затримання була дуже непростою. Протягом цих днів над розкриттям убивства працювали сотні фахівців Національної поліції України, СБУ та інших служб. Я вдячний кожному і кожній, хто щодня додавав більше фактів до картини злочину та наближає встановлення повної правди. Затримано 18-річного хлопця. Тривають необхідні слідчі дії та експертизи. Доручив міністру внутрішніх справ представити суспільству всі деталі. А як думаєте ви, хто все ж таки вбив Ірину Фаріон? Пишіть свої думки у коментарях та підписуйтесь на канал, аби нічого не пропустити. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття рідним мовознавиці. Віримо, що усі причетні обов'язково будуть знайдені
та покарані. Російські дрони залетіли до Румунії. Там вже другу ніч поспіль оголошували повітряну тривогу. А все через ударні дрони росіян, які під час атаки по Україні вилетіли за кордон на територію країни НАТО. В мережі з'явилось відео, нібито із наслідками падіння безпілотників. Про всі деталі ворожої атаки в ніч проти 25 липня розповім за мить. В Румунії в ніч проти 25 липня була оголошена повітряна тривога через російські безпілотники під час ворожої атаки по Україні. Кордон із Румунією перетнули три дрони. Мешканці округу Тулча отримали сповіщення з попередженням про можливе падіння уламків. Про це повідомило місцеве видання та повітряні сили ЗСУ. За інформацією саме від повітряних сил, під час нічної російської атаки по Україні сили ППО збили 25 безпілотників, а ще три дрони були локаційно втрачені після перетину державного кордону з Румунією. Відбивали повітряний напад зенітні ракетні війська та підрозділи РЕБ повітряних сил. Розрахунки мобільних вогневих груп Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито 25 ударних БПЛА. Ще три шахеди локаційно втрачені після перетину державного кордону з Румунією. Після дронової атаки, яку російські окупанти здійснили у ніч проти 25 липня, на портову та цивільну інфраструктуру Ізмаїльського району на Одещині на території Румунії знайшли уламки, які, ймовірно, є фрагментами ударних БПЛА «Шахет». Як повідомляє місцеве видання, уламки виявлені після дронового удару по півдню України під час обстеження узбережжя річки Дунай румунськими військовими. На фрагментах, фото яких видання оприлюднило, чітко видно надпис російською «Не братся». Також в мережі з'явилось відео з ймовірним місцем падіння уламків. Згодом на російську атаку відреагували у Міноборони Румунії. Там заявили, що знайшли уламки російського безпілотника поблизу села Плауру в Тульчицькому повіті, де оголошували повітряну тривогу через російські атаки на інфраструктуру України. У ніч з 24 на 25 липня російські війська завдали серію ударів з безпілотників по цивільних об'єктах та портовій інфраструктурі в Україні поблизу кордону з Румунією. У зв'язку з цією ситуацією Міністерство національної оборони посилило моніторинг та спостереження за повітряним простором країни силами та засобами бойової служби повітряної поліції. Наразі у Міноборони країни проводять розслідування на місці з метою пошуку уламків безпілотників, які впали на територію Румунії цієї ночі. Водночас, в результаті дослідження спеціалістами на одному з місць можливого падіння дронів у ніч проти 24 липня було ідентифіковано уламки безпілотника типу «Герань» «Шахет 136». /131. Дослідження триватимуть і до кінця доби, щоб охопити всю територію країни. У відомстві додали, що місця, у яких могли впасти дрони, знаходяться за межами населених пунктів. Там також рішуче засудили ці атаки та назвали їх невиправданими та такими, що серйозно суперечать нормам міжнародного права. Своєю чергою глава Міністерства закордонних справ Румунії Люмініса Одобеску також прокоментувала інцидент у соцмережі X. Більш жахливі атаки були здійснені Росією проти української цивільної інфраструктури. На території Румунії виявлено уламки. Ми повідомили та координуємо з нашими союзниками це питання. Румунія рішуче засуджує ці безвідповідальні дії. Зазначимо, що в Румунії вже другу ніч поспіль оголошувала повітряну тривогу через загрозу падіння уламків збитих дронів, які атакували прикордонні райони Одещини. Аналогічні сповіщення розсилали і в ніч проти 24 липня. Як зазначили у службі з надзвичайних ситуацій Румунії, країна не є об'єктом російських атак, а сповіщення для місцевих жителів про небезпеку, пов'язані з загрозою падіння уламків збитих дронів, що атакують Україну. Згодом у Міноборони Румунії повідомили, що піднімали винищувачі F-16 та що відправлять фахівців перевірити територію довкола селища Плауру навпроти Ізмаїла, оскільки там могли падати уламки. Про знахідки після того не повідомляли. Водночас українські рятувальники 25 липня неодноразово повідомляли про такі знахідки на території України і працювали на місцях падіння уламків ворожих дронів. Російські окупанти здійснили масовану атаку на Україну, використовуючи 38 ударних безпілотників. Атака БПЛА ворога була спрямована на об'єкти інфраструктури в кількох регіонах України.
Зокрема, повітряну тривогу оголосили у столиці. За словами голови КМВА Сергія Попка, всі ворожі дрони були знищені на підступах до міста. У Києві не зафіксовано руйнувань та постраждалих. Вночі велика кількість регіонів України була атакована ударними ППЛА противника. Зокрема, під прицілом ворожих дронів був і Київ. Під час крайньої повітряної тривоги безпілотники окупантів заходили на столицю з різних напрямків. Але ще на підступах усі були знищені силами та засобами ППО. Тип та кількість ударних дронів у звітах повітряних сил. Водночас у Київській області уламки збитих безпілотників впали у трьох районах. Пошкоджено три приватні будинки, гараж, магазин, адміністративну будівлю садового товариства та автомобіль, повідомили в ДСНС. Також виникли пожежі лісової та трав'яної підстилки, які були оперативно ліквідовані. У районі міста Сміла Черкаської області двічі пролунали вибухи. Місцеві джерела повідомляли про кружляння шахедів між Смілою та Білою церквою. Російські війська також атакували Ізмаїльський район Одеської області. Частково зруйновано адміністративну будівлю, виникла пожежа. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Також уламки впали на приватний будинок, внаслідок чого постраждали двоє людей. Одну людину госпіталізували до медзакладу у стані середньої важкості. Лікарі надають усю необхідну допомогу. На Житомирщині також зафіксовано влучання дронів. Про це повідомив голова ОВА Віталій Бунечко. Пошкоджено близько 10 приватних будинків та інфраструктурний об'єкт. Жертв та постраждалих немає. Місцева влада обіцяє надати допомогу для відновлення пошкоджених будівель. Сили протиповітряної оборони вели інтенсивну антишахедну роботу та вразили більшість із близько 10 повітряних цілей. Внаслідок падіння уламків та ударною хвилею від влучання пошкоджено близько 10 приватних будинків та інфраструктурний об'єкт. Повітряні сили України повідомили, що протиповітряна оборона також працювала у Херсонській, Миколаївській, Сумській областях. Ворог атакував Україну ударними ППЛА типу «Шахед» із мису Чауда, Крим та Приморсько-Ахтарська. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. За кордоном відновили оформлення паспортів для українських чоловіків. Однак є умова. Ба більше, усі чоловіки, які наразі перебувають не в Україні, мають оновити свої військово-облікові документи. Чи можна це зробити, не повертаючись до України? Що може загрожувати за ігнорування вимоги? Та чи можуть надіслати повістку за кордон? Розповім за мить. Від середи 24 липня відокремлені закордонні філії ДП «Документ» відновили видачу паспортів для українських чоловіків віком від 18 до 60 років. Про це повідомили у МВС України, а також зазначили про обов'язкову умову. Для отримання послуг необхідно здійснити верифікацію через офіційний застосунок Міністерства оборони України «Резерв Плюс» за допомогою QR-коду. Підтвердження наявності чинних військово-облікових документів є обов'язковим. Перелік центрів, графік роботи та послуг можна знайти на офіційному вебсайті ДП «Документ». Зокрема, здійснити подавання заяв, анкет на оформлення паспортних документів можна у Мюнхені, Берліні, Кельні, Німеччина, у Варшаві, Кракові, Вроцлаві, Гданську, Польща, Мадриді, Валенсії, Іспанія, Празі, Чехія, Братиславі, Словаччина та Мілані, Італія. Нагадаю, що раніше закордонні підрозділи ДП «Документ» у тестовому режимі відновили видачу готових документів для окремих категорій громадян – пенсіонерам, інвалідам, сім'ям з дітьми, дітям-сиротам, молоді тощо. Обов'язкова умова – повторне отримання СМС про готовність паспортів для видачі. Нагадаю, що у закордонних підрозділах ДП «Документ» також можна отримати такі послуги, як оформлення ID-картки чи закордонного паспорта. Зокрема, замість втраченого або викраденого, обмін ID-картки чи закордонного паспорту у зв'язку з закінченням строку дії, зміною інформації, непридатністю до використання. Обмін паспорта зразка 94-го року на ID-картку за бажанням чи у разі непридатності. Примітно, що громадянам, які перебувають за кордоном, передбачили можливість оновити персональні дані, не повертаючись до України. Свої дані можна повідомити на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті ТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку або через застосунок «Резерв Плюс». Про це розповіла у коментарі сайту TSN.UA адвокатка Марина Бекало.
Якщо громадянин перебуває за кордоном, то для нього достатньо оновити дані, надіславши повідомлення електронною поштою на адресу ТЦК та СП або за номером телефону. Закон не передбачає обов'язок мати резерв плюс або оновлювати дані тільки через застосунок. Однак один із найзручніших способів оновлення даних – через застосунок «Резерв плюс». У додатку кожен військовозобов'язаний зможе оперативно оновити дані та отримати доступ до інформації у реєстрі «Оберіг». Застосунок можна скачати на свої гаджети. Для реєстрації в додатку достатньо авторизуватися за допомогою BankID. Далі по черзі з'являться поля для підтвердження чи оновлення даних. Після того, як усі дані буде підтверджено чи оновлено, законний обов'язок виконано. Далі з реєстру «Оберіг» підвантажаться дані та можна буде подивитися, що держава знає про вас. У застосунку «Резерв плюс» також має з'явитися QR-код. Такий код стане електронним замінником військового квитка. Нагадаю, що користування застосунком не є обов'язковим, однак кабінет буде автоматично створений для кожного військовозобов'язаного. За словами адвокатки Марини Беколо, якщо громадянин, який перебуває за кордоном, не знайшов свої дані в «Резерв плюс», він може оновити дані електронною поштою та його обов'язок буде вважатися виконаним. Або спробувати через технічну підтримку застосунку вирішити проблему, якщо він бачить у цьому потребу, адже мати резерв плюс є правом, а не обов'язком. Ба більше, адвокатка Анастасія Кондрець зазначила, що навіть тим категоріям громадян, які були зняті з обліку, доцільно оновити свої військово-облікові дані. Оскільки може бути ситуація, коли дані, які зазначені у військовому квитку, та дані, які містяться у резерв плюс, відрізняються. Однак, якщо ви знайшли такі розбіжності, то не обов'язково йти до ТЦК, щоб виправити цю ситуацію. Громадянин може направити листа до ТЦК та СП з проханням виправити неточну інформацію. Часто ми спостерігаємо ситуацію, коли людина оновлює дані через НАП або через резерв, і, наприклад, у військовому квитку вона перебуває на обліку, в резерві вона не перебуває на обліку, або навпаки. Буває таке, що людина вже за висновком ВЛК взагалі виключена з військового обліку, тобто вона не є військовозобов'язаною, її не можуть мобілізувати. А в резерві написано, що вона перебуває на обліку. Буває таке, що взагалі не можуть знайти інформацію про людину, пише, інформація про вас не знайдена, зверніться, будь ласка, до ТЦК. Тут хочу зазначити такий момент, що якщо резерв або ЦНА просить людину з'явитися до ТЦК та СП, такі дані не є уточненими. Дійсно, для того, щоб завершити цю всю процедуру, потрібно звернутися до ТЦК та СП. Так як у нас зараз відбувається лише створення і наповнення відповідно цього реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, то ми можемо спостерігати деякі збої між наповненням цього реєстру. Наприклад, дані з військового квитка, як я сказала, про те, що він там перебуває чи не перебуває на обліку, не зовсім якісно вносяться в цей реєстр. Тому для того, щоб ці дані актуалізувати, потрібно все ж таки з'явитися до ТЦК та СП. І тут є такий цікавий момент саме для виключених з обліку. Тому що обов'язок по уточненню даних, він же поширюється на тих, хто підлягає взяттю на військовий облік, хто перебуває на обліку призовників і так далі. Але він не поширюється на тих, хто виключений з військового обліку. Тобто, по факту, таким людям їм не потрібно уточнювати свої дані. І тут є такий момент, що за висновком ВЛК ця людина вже виключена, але в реєстрі він фактично числиться як особа, яка є військовозобов'язаною і перебуває на обліку. Причому люди це бачать тоді, коли вони просто от для себе вирішили подивитися, що там по них зазначається в резерві, наприклад. В резерві чи там пішли в ЦНАП. Тому я раджу навіть виключеним з обліку все ж таки скачати цей застосунок «Резерв плюс» або піти до ЦНАП. Навіть не для того, щоб виконати вимогу закону про уточнення даних, тому що, ще раз зазначаю, вони сюди не підпадають, а просто для того, щоб подивитися, що зазначається в реєстрі. Чому? Тому що в нас є постанова Кабміну, яка говорить про те, що якщо в нас є розбіжності між реєстром і між військовим квитком, наприклад, стоїть штамп про те, що він виключений, а в реєстрі він на обліку, то цей військовий квиток може бути визнаний недійсним і до особи можуть вчинити адміністративне затримання. Щоб такої ситуації уникнути, нам потрібно ці дані знову ж таки актуалізувати. І для цього не обов'язково йти до ТЦК та СП, не обов'язково проходити повторно військову лікарську комісію. Для цього потрібно написати письмовий запит на адресу ТЦК та СП і попросити внести такі дані до відповідного реєстру, доклавши підтверджуючі документи, копію того ж висновку ВЛК. В мене на практиці були такі випадки, коли на письмовий запит
такого чоловіка не відповіли, ми подали адвокатський запит, і відповідно такі дані були внесені до реєстру. Mm-hmm. Тому я також рекомендую з цим не тягнути і ці дані актуалізовувати навіть тим, хто виключений з військового обліку. Виникає логічне запитання. Якщо ТЦК буде відомо фактичну адресу проживання військовозобов'язаного за кордоном, то чи слід очікувати повістки поштою? Адвокатка запевнила, що якщо у ТЦК та СП будуть дані про місце проживання громадянина за кордоном, то надсилати повістку міжнародним поштовим відправленням вони не будуть. Адже постановою номер 560 не передбачено надсилання повісток за кордон. Також не передбачено надсилання повісток електронною поштою або через застосунок «Резерв Плюс». Ті громадяни, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців, зобов'язані стати на військовий облік в дипломатичній установі України за кордоном. Для цього потрібно подати відповідну заяву разом із паспортом громадянина України для виїзду за кордон. Закордонна дипломатична установа України надсилає заяву з визначеними документами відповідними ТЦК та СП на їх адресу електронної пошти, яка розміщена на їх офіційному вебсайті у 7-денний строк. Вона пояснила, що за правилами військового обліку у разі виїзду за кордон більше, ніж на 3 місяці, громадяни, які перебувають на військовому обліку, підлягають зняттю з військового обліку в Україні, про що видається довідка про зняття. Раніше ще вилучався військово-обліковий документ. Ба більше, за словами Марини Бек, але очікується, що такі дії, як неоновлення персональних даних, будуть кваліфікуватися як порушення правил військового обліку, за що відповідно до статті 210 КУпАП встановлено штраф у розмірі від 17 до 25 тисяч гривень. Якщо не оновити дані, то після 16 липня 2024 року буде штраф, а також, імовірніше за все, буде повістка на оновлення даних. Якщо буде винесена постанова про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею 210 та або 210 КУпАП та передана до виконавчої служби після набуття чинності через 10 днів, то можливий арешт, перш за все, банківських рахунків депозитних. Якщо штрафи будуть накопичуватися, то держвиконавець може накладати арешти на транспортні засоби, цінні папери, будь-які активи тощо. Адвокатка Анастасія Кондрась також наголосила, що якщо знехтувати обов'язком і не оновити військово-облікові дані, то чинним законодавством передбачена адміністративна відповідальність. Та пояснює, хто може виписати штраф за порушення правил військового обліку. Фактично, в Кодексі України про адміністративні правопорушення є 2 статті. Це стаття 210 і 210 прим. 1. Перша стаття – це стаття 210, вона стосується порушень правил військового обліку, і сюди, зокрема, можна віднести правопорушення, яке стосується неуточнення особою облікових даних. Або, наприклад, якщо особа не перебуває на військовому обліку, це також правопорушення, яке ми можемо віднести до цієї статті. Що стосується іншої статті, 210 прим. 1, то сюди ми можемо віднести правопорушення, наприклад, таке, як неявка особи по повістці. Взагалі, щодо цих статей 210, 210 прим. 1, то поліція не має повноважень накладати штрафи по цих статтях. Справи адміністративні по цих статтях розглядаються органами ТЦК та СП. Відповідно, повноваження щодо накладення штрафів по цих статтях віднесені до керівників ТЦК та СП. Примітно, що у законі про мобілізацію не передбачено жодних обов'язків, які б наставали для українців після актуалізації або отримання військово-облікових документів щодо повернення до України. Про це наголосив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Для нас важливо, щоб громадяни України, які належать до категорії військовозобов'язаних і проживають за кордоном, обновили свої персональні дані. Бо людина може проживати за кордоном, а їй надсилають повідомлення, повістки за адресами, які зареєстровані в ТЦК. Держава витрачає час, матеріальні та людські ресурси, щоб проінформувати людину, яка, в принципі, не може бути проінформована, оскільки її немає в цьому місці. Веніславський зазначив, що постановка на військовий облік не означає, що чоловіка депортують або змусять повертатися до України. За його словами, в Україні немає таких інструментів, щоб змусити інші країни повертати чоловіків під час воєнного стану. А ви вже оновили свої військово-облікові дані? Який спосіб обрали для себе? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.